Уже традиційно апаратна нарада розпочалася з підбиття підсумків прибирання міста та підготовки його до Великодня. До благоустрою долучилися майже усі красноармійські підприємства. Проте найбільше роботи припало працівникам управління міського господарства. Цю неділю присвячаємо повністю Дінасовому поселку і працюємо там. Значит, каким направлением? Впереди идет щепорезка, ветки перебивает, сзади идут, забирают негабаритный мусор. То есть я к чему веду, что на этой неделе мы его, Динасовый поселок, закончим, следующая неделя будет посвящена до Пасхи, как мы и обещали, будет работать город. У той же час Вадим Карнау зазначає, у місті є чимало людей, які створюють стихійні сміттєві звалища і ніякої провини за собою не відчувають. Є такий процент населення, який упрямо утверждает, что он не обязан платить за мусор в частном секторе. Я сейчас говорю о частном секторе. И вы нас ничем не заставите, и ответственности мы нести никакой не будем. Когда сделали аналитику, то по этим улицам даже очень видно. Там, где меньше процент заключенных договоров, значит, или конец улицы, тупик, заброшен мусором, либо посадки рядом стоящие. То есть это о чем-то говорит. І нагадую, за такі дії передбачено досить великий штраф – більше 1500 гривень. Також можновладці закликали мешканців міста взяти участь у загальноміському суботнику, який відбудеться цієї суботи, 12 квітня. Прибирають і у місті Роденське. За словами виконуючого обов'язки міського голови Володимира Лисиченка, зараз активно білять дерева та бордюри. Почали прибирання і на кладовищі. Значить, на кладовищі ми спланували дорогу. На следующей неделе будет вывезен мусор. Договорились с Глинами Донбасса, я выезжал к генеральному директору, нам 120 тонн отпустят песка. И на следующей неделе мы постараемся завести песок на кладбище, на детские площадки, на школы. На апаратній нараді підбили і підсумки опалювального сезону. Так, за словами директора Красноармійськтепломережі Вадима Колпакова, в цілому спрацювали добре. Ніяких суттєвих зривів та аварій не було. У той же час він повідомив, що у новому сезоні підвищення тарифів на тепло не уникнути. Всі прекрасно знають, що тарифи для бюджету і прочих вже піднялись. Сьогодні йде засідання комісії НКРД в 9 утра. Буде рішатися вопрос по тарифу по населенню, іменно по місту Красноармійську. Тариф, естественно, не уменьшится, он будет увеличиваться. Поэтому, опять же, пользуясь случаем, попрошу населения не накапливать долги, лучше расстаться, потому что они будут расти комом. Не обійшовся цей тиждень і без аварійних ситуацій. Так, з вчорашнього дня мешканці багатоквартирного будинку номер 2 у мікрорайоні Південний сидять без світла. Хотілося відмітити, що у нас ще один дом з вчорашнього вечора без електричества, це Южний 2. Там ведуться роботи РСАМ. Проверяется кабель. С самого утра все работы организованы, работаем. Я думаю, к концу рабочего дня, будем надеяться, закончим. Побував на апаратній нараді начальник Красноармійського міськвідділу міліції Віталій Полях, який повідомив, що наразі міліція працює у посиленому режимі. У місті знову розставлені блокпости. Ми стежимо транспорт, який може рухатися з проросійськими настроєними якимись лицями, які можуть перевозити ті ж шини. На город Донецк, могут двигаться сюда с оружием, могут двигаться сюда с безвольными битами. То есть отслеживаем эту ситуацию по направлению в город Днепра. Також ведеться активна профілактична робота з партійними та громадськими організаціями міста з метою недопущення провокаційних акцій. Віталій Полях розповів, що з початку місяця було скоєно 56 злочинів, здебільшого майнового характеру, та складено 30 адмінпротоколів.